Вітаю усіх, хто нас дивиться та тих, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку». Новини. Речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила нам про 5 пожеж, які трапились цієї доби. У селі Сапанів Кременецького району горіли поклади торфу. У Козачках, що на Лановеччині, та у Вишнівці Збаразького району зайнялись господарські будівлі. Пожежа сухої трави сталася поблизу села Оприлівці на Збаращині. А у Снігурівці Лановецького району пожежники гасили солому. Як повідомила Ірина Крупа, усі пожежі ліквідовані та постраждалих немає. А у лісосмузі біля села Вірля Шумського району виявили 130 артснарядів Другої світової війни. Зазначу, що 17 вересня у цьому ж місті під час пошуку місцевим жителям металобрухту знайшли 65 таких же ж снарядів, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту Ярослав Скалецький. Сьогодні там працюватимуть піротехніки. Сьогодні четвертий фестивальний день тернопільських театральних вечорів. Театрали побачать виставу «Жінки – це ще ті бестії». Її на фестивалі у Тернополі репрезентує Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. На сцені виступатимуть випускники Волинського училища культури зі своєю дипломною роботою «Жінки – це ще ті бестії». Ця комедія з аншлагом пройшла на Волині у Тернополі. На неї вже розкупили квитки, розповіла Ірина Папуша, керівник з літературно-драматургічної частини Тернопільського театру імені Тараса Шевченка. Сьогодні четвертий день фестивалю, і ми очікуємо на Волинський академічний драматичний театр з комедією «Камолеті. Жінки – це ще ті бестії». Сюжет доволі простий і дуже комедійний. Ловелас Бернар складає свій графік на приліт і відліт своїх наречених стюардес. Яким буде фінал, побачимо, чи жінки це ще в тій бестії, чи таки отримають на горіхи чоловіки. Доволі цікаво, що виставу гратимуть молоді актори. Минулоріч вони ще були студентами, а зараз вони вже дипломовані професійні актори. Як вони донесуть жанр комедії, побачимо уже сьогодні увечері. Сьогодні о 15 годині 30 хвилин у Теребовлі відбудеться велосипедна мандрівка, учасники якої маркуватимуть веломаршрут. Таку акцію організували працівники Теребовлянського туристично-інформаційного центру, повідомив його директор Степан Зелінський. Він зазначив, що сьогодні маркуватимуть один із 3 маршрутів, який проходитиме селами громади. Його протяжність – 13 кілометрів. Екскурсія цими веломаршрутами розрахована на 3,5 години. На цьому у мене все. З новинами чекатиму вас уже за півгодини.